Леся Українка, контра спемсферу, без надії сподіваюсь, читають учні 6 та 8 класів Жучковецької загальноосвітньої школи 1-2 ступенів. Геть ти думай, ви хмари осінні, тож тепер весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молоді літа? Ні, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити буду, геть думи сумні. Я навбоєм сумнім перелозі, буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. З листя гарячі хрустали, та коралі думає мій сна, може квітять тут і настане, ще для мене весела весна. Гору круту, крем'яную, буду камінь важкий підіймати, і несучу вагу ту страшну, буду пісню веселу співати. Довго, темно і нічку не видно, не стелю я на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясно влада від темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таке сподіватись, буду жити, геть думи сумні.